Інфаркт молодшає. Лише на Буковині, приміром, кількість людей із серцевими недугами зросла на третину. І якщо раніше за допомогою зверталися пацієнти 60+, то нині гострий інфаркт міокарда виявляють у набагато молодших. Серед основних причин лікарі називають стрес. Як вберегти своє серце і як розпізнати перші тривожні симптоми, дізнавалася Ольга Лучик. Чернівчанину В'ячеславу лише 49, та недуга змусила чоловіка звернутися до кардіоцентру. Біль у грудях, головний біль, тиск скаче. За кілька хвилин йому робитимуть коронарографію. Це дослідження судин серця за допомогою рентгену. Ми проводимо діагностичну коронарографію для того, щоб визначити, є звуження чи нема звужень даного пацієнта. Якщо ми знаходимо ураження в коронарних артеріях, далі вже хворому планується планове втручання, тобто відкриття цієї судинки. Постанова по стенній системі. Годину полежати, в ліжку не вставати. Через годину можна вставати, ходити. Домовилися? Водички багато пити. Лише за день тут виконують з півтора десятки планових операцій на серці, а ще можливі й екстрені. Виявляється місце ураження, тобто там, де тромб закрив судинці місце. Далі цей тромб забирається і в це місце ставиться стент, спеціальна пружинка, яка відновлює кровотік в судині. І хворому прямо на столі стає легше. На Буковині за час війни кількість людей з гострим інфарктом зросла на третину. Із серцевими недугами звертаються не лише літні люди. Почастішили звернення і від 30-річних пацієнтів. В тому році ми бачили збільшення кількості пацієнтів з інфарктом було до 30%. В цьому році ми маємо збільшення по області нашій на 32%. Такий різкий скачок росту цього показника я пов'язую особисто із стресом, із війною. Ну і рахуйте, що кількість населення в області за рахунок внутрішньопереміщених осіб дещо збільшилася. Лікарі кажуть, сьогодні кардіохірургія успішно розвивається і завдяки широкому впровадженню новітніх методик вдається зменшити загальну смертність від серцевих недуг. За минулий рік у нас кількість проведених втручань при хронічній ішемічній хворобі серця, так званих планових стентувань коронарних судин, зросла на 57%. Тобто ми намагаємося цим самим запобігти розвитку ускладнень у вигляді інфаркту. Єфросинію Дмитрівну сьогодні вже виписують. Інфаркт пережила ще у 2001 році. Щороку пенсіонерка підліковується. От зараз прийшлось вже задихалася, прийшлося стент ставити. Єфросинія Дмитрівна каже, якби менше всього брала до серця, воно було б здоровішим. Цю думку підтримують і лікарі. Адже стреси та постійні хвилювання впливають на роботу людського мотора. А тому радять за перших тривожних симптомів звертатися до лікаря. За грудиною пече. Тобто людина відчуває настільки їй больовий синдром виражений іменно за грудиною. Далі це є, може бути падіння тиску, може бути виражене підливи, кидання в під. Далі можуть віддавати серцеві болі в спину, в лопатку, в ліву руку, віднімання лівої руки. Тому, коли людина відчуває дані симптоми, вона має викликати швидку бригаду. А ще медики радять пильнувати власне здоров'я та не вживати ліків за порадами з інтернету чи від сусідів. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».